потрібно приймати Smart Omega, бо це розумна омега-3. Щодня разом з олією ми споживаємо надмірну кількість омега-6 та 9. Надлишок омега-6 при дефіциті омега-3 може посилювати запальні процеси в організмі. Якщо ви їсте мало морської риби, основного джерела омега-3, то обирайте Smart Omega – розумну омега-3 з морських риб. Будь розумним, приймай Smart Omega – розумну омега-3 з морських риб. It's a Shannon.